Я вважаю, що Україна слідство більшості речей, які відбулися, є слідство великої глибокої гуманітарної катастрофи. Я бачу, що Україна за 20 з гаком років своєї незалежності так і не знайшла себе. І що мене тримає перш за все, це бажання шукати Україну разом з усіма, хто тут живе. Це прагнення знайти слово дійсно трошки затаскане, але ідентичність для мене – це є культура. І мене дуже тримає мрія. Я хочу жити в культурній країні. І я бачу, що я живу в культурній країні, але я хочу відкрити очі більшості наших громадян. І, напевно, такі ініціативи, як ми зробили в Дніпропетровську з Павлом Мартиновим, відкривши я галерею, це якраз і є бажання не місіонерства, а бажання комунікації на, скажімо так, на основі мистецьких проєктів, на основі культурних проєктів. Це дуже важливо. Якби ми всі були культурно освічені, ми би, в тому числі, я маю на увазі, від тих, хто взяв на нас керівництво, до тих, хто до останнього гвинтика нашої взагалі системи країни. Хоча я сильно задумався взагалі від макушки. Чи макушка вона була? Може, це якраз і дуже важливо, щоб правильно розставляти пріоритети. Да, це не макушка, на жаль. Макушка так не живе, так не мислить. Привіт, привіт. І так не робить. Да. І як на мене, ми маємо дійсно шанс певного перезавантаження. Тому що культура, загальна культура, да? І в тому числі культура як мистецтво, вони дають нам можливість бути людьми, особистостями і жити в країні своєї мрії. Дніпропетровськ знаходиться, якщо казати, в таку порівняльну характеристику, да? У Дніпропетровську багато речей якісно відрізняються від більшості міст. Є своє архітектурне обличчя, є своє урбаністичне обличчя, є своє музичне обличчя, є своє мистецьке обличчя, яке набирає все більше і більше обертів на загальноукраїнському, скажімо, тилі. І, як на мене, Дніпропетровського точно не можна жалітися ні на що. Тут може, так, власне, я кажу, ви і не жалієтесь. Тут є певний базис для того, щоб реалізовувати свої мрії. Мене тримають, перш за все, наша рідна земля, яка є просто фантастична. Вона дарує таланти наліво і направо. Давайте тримати ті таланти, да? Бо я хочу, щоб була концентрація тут нормальна. Мене тримає дуже високий рівень мистецтва в Україні. Звісно, треба далі рухатись з тим. І тут вже не треба нікого тримати. Треба показувати українське мистецтво як, скажімо так, флагман певної комунікації у всьому світі. Цього року у нас будуть проекти спільно з партнерами у Литві, у Франції. Зараз в Києві відбувається україно-французький проект. І далі набирати обертів. Я думаю, коли нарешті буде зруйнована велика стіна недовіри до країни Україна, тоді ми будемо відчувати себе нарешті європейською, вільною і, напевно, важливою державою. Зараз тільки лише перші цеглинки у тій стіні, але важливі, да. Фундамент ще не підірваний. Тотальний савок, який є ще на Україні, він дуже важко, як показує, виходить. Скільки років ми ще будемо ходити по совковій постелі? Я думаю, що кожному треба починати з себе, але нехай люди, які задають собі питання, що мене тримає в Україні, нехай собі знайдуть свою відповідь. Мені здається, кожен знайде своє, що його тримає. А кого не тримає? Нам є багато різних. Всі дороги відкриті, хто на захід, хто на схід.